Мешканці багатоповерхівки, що в мікрорайоні ДПЗ у Луцьку, проти сусідства з кіоском, де, за попередньою інформацією, будуть торгувати шаурмою. Місцеві кажуть, то їх прибудинкова територія. А про намір встановити кіоск жителів ніхто навіть не попереджував. Натомість сама підприємиця каже, має всі дозволи на встановлення. Ввечері мешканці гуртожитку, що на бульварі Дружби народів 2А, побачили маніпулятор, який привіз попід їх вікна контейнер. Люди стали дізнаватись, в чим річ. І, як виявилось, поблизу їх будинку встановлюють кіоск. Там нібито мають робити шаурму. Мешканці проти такого сусідства. На місце викликали поліцію. Прибула і підприємиця, заодно депутатка Луцькради з фракції «Слуга народу» Юлія Сачковська. Вона каже, кіоск встановлює законно. Це моя прибудинкова територія. Що мені робити? Ви йдіть на аукціон, давайте заявку. А я виграла це моя прибудинкова територія. Що я маю робити? Я чу. Мало того, що ту пірнушку зробили, що тут п'ють, стють і вонь. Тут 12 годин, у мене будинку. Їх кумати, їх не беруть. Їх по селах людей ловлять. Сама ж підприємиця на контакт йшла неохоче. А як описуйте мене, будь ласка? Ні, ну на яких от підставах, може? Я забороняю, я не дозволяю, я не давала дозволу, не так, як мене запрошую. Як стало відомо, погодження на встановлення кіоску таки є. Його підприємиця надав виконком ще в серпні цього року. Втім, мешканці все одно проти, аби під їх будинком стояв цей МАФ. Нехай от там поставлять цю шаурму. Це, по-моєму, місце якраз для торгівлі, але не ось тут. Або в Дубках, будь ласка, біля Дубків. Так, зараз вже біля Дубків, по-моєму, і алкоголі, все зразу можна і закусити. Це ж нормально. Ну, воно має бути нормально. Це не дітям в школу йти. Навіть від того тенісного стола поставили. Як балерочка, так скажемо, чи від того. Має бути якісь комунікації. Куди вони мають підключатися? Воду, світло. А світло, а занудзі, а туалет в них буде. Своєю чергою голова ОСББ каже, то їхня прибудинкова територія. Ба більше, вони навіть подавали документи на її приватизацію. Тім, через коронавірус, а потім через війну цей процес дещо загальмував. Каже, землю таки приватизують, а від своєї позиції не відступляться. На нашій земельній ділянці не повинно бути шаурми, не повинно бути таких тимчасових споруд. Ну, за те й будемо боротися. Так, мешканці категорично проти. Якщо далі будуть проводитись якісь дії з боку шановних наших депутатів, які хочуть поставити ту шаурму тут, будемо збирати підписи. Будемо збирати підписи, люди ведуть дітей до школи в садочки. І не будемо давати дозволу ставити. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.